Микола носов Незнайко на місяці. Частина п'ята. Розділ восьмий Перший день на місяці. Взявшись за руки, друзі вийшли із шлюзокамери і, спустившись по драбинці, опинилися на поверхні місяця. Картина, що постала перед їхніми очима. Вразила і захопила їх. Унизу, біля самісіньких ніг мандрівників, починалася рівнина Немов би нерухома застигла поверхня моря з неглибокими западинами і пологими пагорбами. Як і звичайна морська вода, ця хвиляста, наче раптово скам'яніла поверхня місяця, була зеленувато голубою, або як його називають, Аквамаринового кольору, вдалині, позад цієї хиткої, на вигляд поверхні, височіли жовті, ніби піщані пагорби, за пагорбами громадились яскраво червоні гори. Вони, начебто, язики застиглого полум'я піднімалися вгору. Праворуч, неподалік від наших мандрівників, були такі ж вогненно-червоні гори, вони мов би, здіймалися. Із дна закам'янілого моря і тяглися своїми загостреними верхівками до неба. Обернувшись назад, незнайко і пончик побачили вдалені гори, що мали невиразні обриси, здавалося, наче вони були звати, і зовні скидались на хмари, що лежали на землі. На їхніх верховинах і схилах, ніби фантастичні скляні замки, стирчали гігантські кристали. Схожі формою на гірський кришталь. Сонячне світло заломлювалось у гранях цих кристалів, і вони виблискували всіма барвами веселки. Над усім цим химерним світом, як бездонне провалля, зяяло чорне небо з міріадами великих і дрібних зірок. Чумацький шлях, ніби світна дорога, простягся через усю цю безодню і поділив її на дві частини. В лівій частині серед зірок, що зібралися над горизонтом, сяяло палюче сонце, в правій половині світилася м'яким зеленкуватим світлом планета Земля. Збоку її освітлювали сонячні промені, і вона мала вигляд півмісяця. На фоні чорного, зяячого порожнечою неба. Вся поверхня місяця була, здавалось, особливо яскравою і мальовничою, цьому сприяло і те, що навколо місяця не було атмосфери, тобто, просто кажучи, повітря. Як відомо, повітря не тільки поглинає сонячне проміння, роблячи його менш яскравим, але й розсіює його, пом'якшуючи тіні від різних предметів. На місяці тіні предметів завжди глибокі. Темні, від цього самі предмети вирізняються чіткіше, і вигляд у них яскравіший, барвистіший. Недалеко від скупчення хмарових гір височила самотня гора, немов темний конус чи піраміда. Від її підніжжя до пагорба, на який опустилась ракета, тоненьким промінчиком простягалася доріжка. Вона була світла, ніби хто навмисне посипав у цьому місці. Кам'янистий ґрунт місяця піском або крейдою. Це треба думати не дарма, сказав незнайко пончикові. Певно, цю піраміду спородили місячні коротунчики. Вони ж і доріжку до неї протоптали. Гадаю, що найперше ми повинні оглянути піраміду. Ти як вважаєш? Не чекаючи відповіді, незнайко бадьоро рушив до місячної доріжки. Побачивши, що він уже запізнився висловити свою думку. Пончик розвів руками і покірно пішов за незнайком. Дехто уявляє собі, що як тільки йому вдасться потрапити на місяць, то одразу ж почне стрибати на його поверхні, ніби коник, і пояснюється тим, що на місяці сила тяжіння мало не в шість разів менша, ніж на землі. Цього, однак, не трапилося з незнайком і пончиком. Хоча місяць і притягав їх з меншою силою, ніж притягала земля, вони все ж відчули, що в їхній вазі сталася якась зміна. Це пояснювалось тим, що вони тривалий час провели в стані невагомості і встигли відвикнути від тяжіння. Та вага, якої вони набули на місяці, видалася їм цілком нормальною, звичайнісінькою вагою, яку вони мали й на землі. Принаймні, вони не стрибали по місяцю, мов якісь там коники чи блохи, а ходили нормально. Щоправда, опончика іноді з'являлося відчуття, наче все довкола перевернуто до догори ногами. І місяць, і гори, і він сам, і незнайко, який йшов попереду, все це бачилося йому догори ногами, йому вважалося, ніби місячна поверхня вгорі, а небо з усіма зірками і сонцем унизу. І сам він висить униз головою, причепившись до місячної поверхні підошвами космічних чобіт, що були у нього на ногах. Такої миті він боявся, що от-от висли з неї своїх чобіт і полетить у світовий простір униз головою, а чоботи залишаться на місяці. Це примушувало його щохвилини хапатися руками за халяви чобіт і міцніше натягати їх на ноги. Такі ненормальні відчуття пояснювались тим, що завдяки зменшенню сили тяжіння на місяці, менша кількість крові в організмі притягалася до нижньої частини тіла, тобто до ніг. Надмірна кількість крові, що лишалась у верхній частині тіла, посилено тисла на кровоносні судини мозку, тобто тиск був такий, який буває у нас, коли нам трапляється висіти вниз головою. І саме тому у пончика з'явилося відчуття, ніби він висить униз головою, йому здавалося, що він перевернутий догори ногами, тому й усе довкола вважалося йому в перевернутому вигляді, і нічого вдіяти тут уже не можна було. Спочатку такий протиприродний стан дуже лякав пончика, але потім він на все це махнув рукою і вирішив, що йому, зрештою, однаково, як ходити. Вгору головою чи вниз. Справедливість вимагає відзначити, що у незнайка зовсім не було таких хворобливих відчуттів, можливо, тому що він був дуже міцненький і не такий товстий, як пончик. Дорога до піраміди, виявилось, була не така вже й близька, як це здавалося спочатку. Треба сказати, що відстані на місяці дуже оманливі, там немає повітря. Тому далекі предмети видно чіткіше, і завжди здається, що вони близько. Незнайко й пончик йшли вже майже цілу годину, а до піраміди було ще далеко. Жарке сонце все дужче нагрівало скафандри, але незнайко і пончик не здогадалися, що можна скористатися космічними парасольками і знемагали від задухи. Не поспішай так, незнайку, почав благати пончик. Треба хоч трохи перепочити. А ти, видно, хочеш спектися тут, на сонечку, відповів незнайко. Нам треба якнайскоріше дістатися до піраміди і заховатись у затінок. До того ж тут іще всяке там космічне проміння. Яке ще всяке там проміння? пробурчав пончик. Ну це тобі не збагнути одразу, відповів незнайко. Я це тобі потім розтлумачу. Насправді ж незнайко нічого пончикові розтлумачити не міг, бо й сам не знав, що то за космічне проміння і чим воно відрізняється від звичайного проміння. Він тільки чув від фуксії і рибки, що таке проміння буває, і його треба остерігатися, перебуваючи на поверхні місяця. Нарешті незнайко і пончик прибули до мети своєї подорожі. Те, що вони вважали здалеку за піраміду, виявилося звичайною горою, або, точніше сказати, згаслим вулканом, схили якого були вкриті тріщинами і застиглою лавою. Доріжка, по якій ішли незнайко та Пончик, привела їх до печери, що утворилася у схилі гори. Намагаючись якнайскоріше сховатися від палючого сонячного проміння, наші подорожні увійшли в печеру. Тут було значно прохолодніше і затишніше, аніж під відкритим небом. Пончикові вже не здавалося, що він от-от вискочить із своїх чобіт і полетить у світовий простір. Тепер він бачив над головою не зоряне небо, а кам'янисте склепіння печери, І відчував, що коли полетить, то не зможе залетіти далеко. Стягнувши з ніг космічні чоботи і зручно вмостившись на гладенькому камені, що лежав біля стіни печери, пончик відпочивав. Незнайко, за його прикладом, теж сів поруч, проте натура у нього була занадто діяльна, щоб він довго міг бути у нерухомому стані, як тільки його очі трошки звикли до темряви печери, він схопився і почав зазирати в усі куточки. Побачивши, що печера зовсім не кінчалася поблизу, а вела в глибину гори, незнайко сказав, що вони повинні дослідити її. Пончик, не хотя натяг на ноги чоботи, встав, крекчучи, і пішов слідом за незнайком. Не ступили вони десяти кроків, як опинилися в цілковитій темряві. Пончик сказав, що в такій пітьмі неможливо проводити будь-які дослідження, і вже хотів повернути назад, але у цей час незнайко увімкнув свого електричного ліхтарика, і морок одразу ж розсіявся. Пончик лише крекнув з досади, довелося і йому йти далі, а для нього це було вдвічі небажано, бо, окрім відчуття втоми, він ще почав відчувати на собі і вплив низької температури. Приємна прохолода, яка спочатку так благотворно вплинула на нього. Змінилася раптом страшенним холодом. У пончика мерзли і руки, і ноги, він підстрибував на ходу, дригав ногами, бив рукою об руку, щоб зігрітися, але все це дуже мало йому допомагало. Незнайко в цей час ніби й не помічав холоду, він бадьоро йшов уперед, намагаючись не пропустити нічого, що потрапляло на очі. Спочатку дорога пролягала широким, ніби просвердленим у твердій скелі тунелем. Дно тунелю знижувалося з кожним кроком, і тому йти було легко. Здавалося, не наче хтось весь час підштовхує в спину. Несподівано стіни тунелю розійшлись, і мандрівники опинилися у величезному, підземному, або як його правильніше було б назвати, підмісячному гроті. Видовисько, що відкрилося перед ними, було схоже на якийсь казковий світ холоду. З високої стелі звисали тисячі прозорих крижаних бурульок. Одні з них були малесенькі і висіли під самою стелею із кристими торочками, інші були більші і спускалися зверху осяйними гірляндами. Окремі бурульки були такі великі, що діставали своїми шпичаками. Мало не до самісінького дна грота, а деякі навіть упиралися кінцями в дно і утворювали ніби колони, які підтримували склепіння. Високі, кам'янисті стіни цього крижаного палацу мороз розмалював фантастичними візерунками. Тут, серед дивовижного переплетення білих, немовби вкритих інеєм ялин і пальм. Розпускалися небачені квіти і мерехтіли веселковим світлом величезні, наче виткані з тонесеньких крижаних промінчиків, зорі. Помилувавшись цією картиною, незнайко рушив далі. Пончик пішов слідом. Можливо, що від цих велетенських мас крихи довкола, а може, й від того, що температура справді знизилась. Пончик почав мерзнути ще дужче і так старанно затанцював на ходу, що один космічний чобіт злетів у нього з ноги і полетів кудись у бік. Пончик кинувся шукати його і одразу ж заблукав між крижаними колонами. Злякавшись, він почав кликати Незнайка, але незнайко вже не міг прийти йому на поміч. Саме в цей час незнайко вийшов з грота. І попав у новий тунель, дно якого було вкрите кригою. Тільки ступнувши на лід, незнайко посковзнувся і покотився вниз. На гладенькій поверхні криги не було жодного виступу, за який можна було б учепитися, щоб затримати падіння. Незнайко чув по радіотелефону крик пончика, але навіть не звернув на нього уваги, бо все одно нічого зробити не міг. Тим часом тунель усе крутіше йшов у глибину місяця. Невдовзі незнайко вже не ковзав по кризі, а просто летів у якесь провалля. Навколо вже не було так темно, здавалося, що світло проникало десь знизу. Водночас стало значно тепліше, а за кілька хвилин уже було й зовсім жарко, яскраве світло різало очі. Незнайко подумав, що йому судилося загинути у вогні і вже прощався з життям, але несподівано стіни проваля розійшлися в сторони і зникли. Ще хвилина, і незнайко побачив, що над ним розкинулося ясне, мов би вкрите хвилястими хмарами небо, а внизу незнайко намагався роздивитися, що ж було внизу, проте внизу все було, наче в тумані. Минуло небагато часу. Туман розійшовся і незнайко побачив землю з полями, лісами і навіть річкою. Так ось що тут, сказав сам собі незнайко. Виходить, правильно казав знайко, що місяць це така куля, всередині якої є інша куля, і на цій внутрішній кулі живуть місячні коротунчики». Що ж, почекаємо крапелинку, може, скоро із місячними кортунчиками зустрінемось. Невідома земля тим часом наближалася. Внизу вже виразно було видно місто з вулицями та площами. Це було найбільше місячне місто Давилон. Скоро незнайко вже розрізняв будинки і навіть окремих перехожих на вулицях. Вітер ніс його, однак, не до центру міста. А до однієї з околиць, туди, де виднілися сади й городи, де дахи будинків потопали в зелені. Що ж, це навіть добре, подумав незнайко, принаймні буде легко падати, а то як гепнешся посеред бруківки, то й кісток не позбираєш. Але незнайко побоювався даремно невеликий крилатий парашут, який був у нього за плечима, уповільнив падіння. Правда, від несподіваного поштовху ноги у незнайка підкосилися, і він сів просто на землю. Парашут автоматично склався у нього за плечима і став, наче каптур. Незнайко оглянувся і побачив, що навколо ростуть кущики з якимись малюсінькими зеленими листочками. Помітивши, що листочки на кущах тремтять, незнайко зробив висновок, що навколо є атмосфера. Тобто повітря. Адже, звичайно, листя на дереві тремтить не саме собою, листя ворушить вітер, а вітер, нині уже всі це знають, є не що інше, як рух повітря. Дійшовши такого висновку, незнайко зняв із себе космічний скафандр і відчув, що не тільки не задихається, а навіть цілком вільно може дихати. Йому навіть здалося, що повітря навкруги значно краще від того, яким він дихав на землі. Але це йому, звісно, тільки так здалося, тому що він довго пробув у скафандрі і трохи одвик від свіжого повітря. Дихнувши на повні груди, незнайко відчув, що серце у нього стало битися значно спокійніше. На душі зробилося весело й легко, він навіть хотів засміятись, але вчасно схаменувся. І вирішив не поспішати з виявом радості. Насамперед йому, звичайно, треба було роздивитися і з'ясувати, куди він потрапив. Старанно склавши скафандр, незнайко сховав його під одним з кущів і заходився оглядати місцевість. Придивившись уважно до кущів, він упевнився в тому, що насправді це були не кущі, а невеличкі карликові дерева. Кожне дерево лише в півтора два рази було вище за незнайка, гілля цих дерев було всипане малесенькими, завбільшки з горошину зеленими яблучками. Зірвавши одне яблучко, незнайко покуштував його і одразу ж виплюнув таке воно було кислюще. Недалечко росли такі самі карликові місячні груші. Незнайко надумав покуштувати місячну грушу. Але вона була зовсім без смаку, та ще й терпка, мабуть, зовсім не спіла. Шпурнувши в бік місячну грушу, незнайко почав шукати чим би ще поживитися. Від цих місячних яблук і груш у нього тільки апетит розпалився, а відтоді як він останнє їв, минуло вже багато часу. Ступивши кілька кроків у бік, він опинився перед високим парканом. Уздовж якого росли колючі кущики, рясно обсипані вже зовсім крихітними червоними ягідками. Покуштувавши одну ягідку, незнайко зрозумів, що то місячна карликова малина. На смак вона нічим не відрізнялася від нашої звичайної земної малини, тільки була дуже дрібна. Незнайко почав напихати рота місячною малиною, та, хоч скільки він її їв, ніяк не міг наїстися. А втім, цього разу йому так і не вдалося вгамувати голод. Коли б він був обережнішим, то міг би помітити, що за ним уже давно стежать із за кущів чиїсь пильні очі. Ці пильні очі належали місячному коротунчикові, якого звали Фіксом, на ньому був протертий на ліктях піджак і штани, які, звичайно, носять, запхнувши в чоботи. Однак чобіт не було. А були сандалії, які той узув на босу ногу. На голові красувалася якась чудернацька, засмальцьована і руда кепка, в руках у фікса була мітла, яку він держав навпереваги, як рушницю, неначе збирався іти з нею в атаку. Нічого, не підозрюючи, незнайко уминав малину, як раптом унизу щось клацнуло, і він відчув, як його щось міцно схопило за ногу. Незнайко крикнув від болю і, нахилившись, побачив, що нога його потрапила в капкан. Оцю ж мить Фікс, який стежив за кожним незнайковим кроком, вискочив із своєї засідки і, підбігши до незнайка, з усієї сили вдарив його мітлою по голові. Ах ти, ж, чортяка! то ти, виходить, малину жерти. закричав Фікс, розмахуючи мітлою. Послухайте. Обурився незнайко. Що це таке, навіщо мітлою, та ще й капкан тут. Але Фікс не слухав його. Я тобі покажу, як малину жерти, повторював він, викручуючи незнайкові за спину руки і зв'язуючи їх вірьовкою. Незнайко тільки знизав плечима. Не розумію, що відбувається, пробурмотів він. Ось відведу тебе зараз до пана клопса, тоді все зрозумієш. Пригрозив Фікс. До якого такого пана Клопса?» спитав незнайко. Там побачиш, який такий пан клопс, а зараз марш!» сказав Фікс і смикнув за вірьовку з такою силою, що незнайко мало не впав. Як же я можу йти, нерозумна ви істото? Хіба ви не бачите, що моя нога в капкані? відповів незнайко. Подумаєш, ніжність, нога в капкані, пробурчав Фікс. А проте він нагнувся і вивільнив з капкана незнайкову ногу. Ну, кроком руш, без балачок, скомандував він, і, не випускаючи з рук кінця вірьовки, якої були зв'язані незнайкові руки, штовхнув його мітлою в спину. Та не здумай тікати, все одно від мене не втечеш. Незнайковий відповідь тільки знизав плечима. Тікати він не міг, хоча б тому, що ушкоджена нога дуже боліла, накульгуючи. Він брів по саду, а за ним, сердито сопучи, йшов фікс з мітлою на плечі. Вийшовши із саду, вони рушили вздовж довгих грядок з місячними огірками та помідорами. Хоча на й було не до того, він усе ж поглядав на всі біч і помітив, що місячні помідори й огірки були в десятки разів дрібніші, ніж ті, до яких він звик на землі. Віддалік троє коротунчиків поливали грядки, а третій спрямовував із брандспойта струмінь. Струмінь піднімався високо і, розсипаючись на краплини, падав згори дощем. Скоро грядки з огірками та помідорами скінчились і почалися грядки з місячними полуницями. Кілька коротунчиків повзали серед грядок і збирали спілі полуниці, складаючи їх у круглі плетені корзини. Один коротунчик, побачивши фікса з незнайком, закричав Гей, Фіксе, ти знову грабіжника спіймав? Знову, самовдоволено усміхаючись, відповів фікс. До пана Клопса ведеш? До пана Клопса? а то до кого ж? Знову собак нацькуєте? спитав другий коротунчик, відриваючись від роботи. Ну, це вже пан клопс, самі знають, кого цькувати. Що накажуть, те й зробимо. Звірюки. Пробурчав хтось із коротунчиків. Що? Звірюки ви, кажу, з вашим паном Клопсом». Ось я тобі дам, звірюк, ошкірився фікс. Ось піду доповім панові Клопсу, що ви тут язики розпускаєте замість працювати, вмить на вулиці опинитесь. Коротунчики мовчки взялися до роботи. Фікс штовхнув незнайка в спину мітлою, і вони пішли далі. Вибравшись на пагорб, незнайко побачив гарний двоповерховий будинок з великою відкритою верандою. Навколо будинку були розбиті клумби з квітами тут були і місячні маргаритки, і братки, і настурції, і місячна резида, й айстри. Під вікнами росли кущі місячного босков, всі ці квіти були такі самі, як і у нас на землі, тільки в багато разів дрібніші. А втім, незнайко вже почав звикати до того, що на місяці рослини маленькі, і це вже не дивувало його. На веранді сидів пан Клопс це був товстенький, червонопикий коротунчик з великою рожевою лисиною на голові. Оченята у нього були вузенькі, як щілинки, а брів майже зовсім не було, тому обличчя його здавалося дуже веселим і добрим. Одягнутий він був у простору шовкову піжаму темно коричневого кольору з білими смужками, на ногах капці. Він сидів за столом і робив одразу чотири справи перша їв білий хліб з маслом, друга пив чай з варенням, третя читав газету, і четверта безперервно відмахувався і відпльовувався від мух. Які роєм кружляли над ним, що миті сідаючи йому на лисину і попадаючи в чай. Усі ці чотири справи пан клоп зробив з такою старанністю, що піт буквально лився з нього, стікаючи струмочками з лисини по щуках і по тилиці за комір. Це, очевидно, не давало особливого задоволення панові Клопсу, бо він раз у раз хапав рушника, що висів на спинці крісла. І одним махом витирав мокру лисину, намагаючись захопити при цьому й шию, після чого вішав рушника на місце, спочатку помахавши ним над головою, щоб розігнати мух. Побачивши фікса з незнайком, які наближались до будинку, пан клопс відставив чашку з недопитим чаєм і зацікавлено чекав, що буде далі. От пане Клопс, грабіжника спіймав! сказав фікс, зупиняючись із незнайком на чималій відстані. Пан клопс підвівся за столу, підійшов до сходинок, що вели з веранди вниз, і, склавши на животі свої пухлі ручки, почав розглядати незнайка з голови до ніг. Напевно, в капкан попався? спитав нарешті він. Так точно, пане Клопсе, жар малину і попався в капкан. Так, так. Промимрив Клопс. Ну, я тобі покажу. Ти в мене затанцюєш. Так навіщо ти жар малину кажи? Не жар зовсім, а їв, поправив його незнайко. Ох, який ти вразливий, посміхнувся пан Клопс. І слова сказати не можна. Ну гаразд. Так нащо ти їв, малину? Ну, нащо? Захотів їсти. Ах, бідолашний, з удаваним співчуттям вигукнув Клопс. — Захотів їсти, але я тобі покажу, ти в мене затанцюєш, а вона твоя малина. Відповідай. А чому не моя? відповів незнайко. Я ж ні в кого не відняв, сам зірвав на кущі. Від злості клопс мало не підскочив на своїх коротеньких ніжках. Ну, я тобі покажу, ти в мене затанцюєш, закричав він. Ти хіба не бачив, що тут приватна власність? Яка ще приватна власність? Та ти що, може, не визнаєш приватної власності? спитав підозріливо Клопс. Чому ж не визнаю, зніяковів незнайко. Я визнаю, тільки я не знаю, яка це власність. У нас нема ніякої приватної власності. Ми все сіємо разом і дерева садимо разом, а потім кожен бере, що йому потрібно. У нас усього багато. Де це у вас? У кого це у вас? Чого у вас багато? Та за таку мову тебе треба просто в поліцію. Там тобі покажуть, там ти затанцюєш, вигукував Клопс, розмахуючи руками і не даючи Незнайкові сказати й слова. Нарешті він ляснув у долоні і закричав. «Фексе!» На крик з дверей вискочив коротунчик у такому самому одязі, як і Фікс, тільки без кепки. Побачивши його, клопс клацнув пальцями і показав рукою на підлогу біля себе. Фекс одразу зрозумів, що треба зробити, і, схопивши крісло, що стояло біля стола, поставив його позаду клопса. Клопс, не поспішаючи опустився в крісло. Ану ж бо проведи сюди цього. Сказав він. Мілордика приведи сюди, от. Фекс щодугу кинувся виконувати наказ. Щастя твоє, що я добрий коротончик, мовив Клопс незнайкові. Я тебе в поліцію не відійшлю. З поліцією, друже, ліпше не зв'язуватись. Від поліції ніякої вигоди, ні мені, ні тобі, хай чорт. У цей час з'явився Фекс. З великим кудлатим собакою на ланцюгу. Ну, що ж, я тебе відпущу, вів далі Клопс, звертаючись до незнайка. Тільки ти тікай, голубчику, швиденько, а то коли б собачка тебе трошки не покусала. Розв'яжи бо його, звелів він фіксу. Фікс розв'язав незнайкові руки. А «Ну, тепер тікай. Чого ж ти стоїш? сказав Клопс. Чи, може, хочеш, щоб на тебе собаку спустили? Ану, фекса, спусти на нього собаку. Побачивши, що діло складається зовсім кепсько, незнайко щодуху побіг. У цей же час фекс відв'язав ланцюг і кудлатий пес кинувся за незнайком. Кусай його, мілордику, кусай. радісно вищав Клопс і плескав у долоні. Відчувши, що пес наздоганяє його, Незнайко різко повернув у бік. Пес за інерцією промчав далі. Цей прийом незнайко повторював щоразу, коли мілордик підбігав близько, і псові відразу не вдавалося вкусити його. Вони бігали навколо будинку по клумбах із квітами, вирвані з коренем маргаритки, ромашки, братики, тюльпани, так і летіли з під ніг у різні боки. Мілордику, кусай його! надривався Клопс. Чого ж ти зволікаєш? Не можеш з одним злодюшкою впоратись. Бри його. Ах ти, кляча. Ось я тобі покажу. Ти в мене затанцюєш. Гей, Фексе. Що накажете, хазяїне? Фекс шанобливо нахилився до клопса. Негайно приведи сюди цього, М -м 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 приведи сюди цезаріно. Слухаю, пробурмотів Фекс і кинувся в бік. За хвилину він привів безхвостого худоролявого пса з довгими кошавими лапами і короткою коричневою шерстю. Спускай його. заверещав Клопс. Ану кусай його, цезаріно! Побачивши, що мілордокові прибуло підкріплення, незнайко кинувся з пагорба вниз і застрибав по грядках з полуницями. Обидва пси ганялись за ним, не розбираючи дороги і безжалісно толочили полуниці. Що вони роблять? Що вони роблять? заволав Клопс, збігаючи вниз і хапаючись за лисину. Вони знищать мої полуниці. Цезаріно, мілордику, хапайте його, хай йому всячина, оточуйте його, забігайте з двох боків. Ах, йолопи дурні, ідіоти безтямні. Двоє безтямних ідіотів не можуть з одним безтямним телепним справитись. А ви чого роти пороздявляли?» – закричав Клопс на коротунчиків, що працювали на грядках. Ловіть його. Стоять і сміються, безтямні. Ось я вас. Коротунчики кинули роботу і почали бігати за собаками по грядках. Клопс одразу побачив, що з цього нічого доброго для полуниць не вийде. Назад. загорлав він. Ось я вам покажу, як толочити полуниці! Ви в мене затанцюєте. Коротунчики зупинилися. Клопс сам кинувся доганяти незнайка і попав ногою в капкан. Це що ж таке робиться? заверещав він, скорчившись від болю. Гей, фіксе, фексе. Ви що ж, роззяве дивитесь? Я вам покажу, негідники! Ви в мене затанцюєте. Понаставляли скрізь капканів. Звільніть мене розбишаки, а то я не знаю, що буде. Фікс і Фекс підбігли до нього і почали вивільняти його ногу з капкана. У цей час незнайко мілордик і Цезаріно перебігли на грядки з огірками та помідорами. В одну мить перетоптали. Вже важко було й розібрати, де росли огірки, а де помідори. Ай-яй! яй Та що ж це вони там роблять, закричав Клопс, наливаючи зі злості кров'ю. Гей, фіксе, фексе, що ви роти пороззябляли, йолопи. Скоріше несіть сюди рушницю, я уб'ю його, мов собаку, він у мене затанцює. Фікс і фекс миттю зникли. І за хвилину повернулися з рушницею. Стріляйте в нього, волав, бризкаючи числиною Клопс. Усе одно мені за це нічого не буде. Фікс, у руках якого була рушниця, прицілився і стрельнув. Куля просвистіла на два кроки від незнайка. Ну, хто так стріляє? Хто так стріляє? репетував роздратовано Клопс. Дайте на мені рушницю, я вам покажу, як треба стріляти. Він вихопив у фікса рушницю і вистрілив, проте влучив не в незнайка, а в цезаріну. Бідний пес дико завищав. Підскочивши вгору і зробивши в повітрі сальто, він упав на спину і уже не рухався, лежачи догори лапами. Ну, от, бачите, дурні! репетував клоп, схапаючись за голову, через вас і собаку порішив. Побачивши, що вже дійшло до стрілянини, незнайко підбіг до паркана, І напруживши всі сили, з розгону перескочив через нього. Ах ти так! закричав, задихаючись, від гніву Клопс Ну, це тобі так не менеться! я тобі ще покажу. Ти в мене затанцюєш. Він люто помахав кулаком над своєю червоною від злості лисиною. Потім плюнув з досади і пішов додому підраховувати завдані незнайком збитки. Кінець п'ятої частини. Далі буде. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!